Хлорнового золота. Зупинка роботи підприємства «Дніпроазот» вплинула на всю країну. Зокрема, і на закарпатців, які вже почали відчувати, що якість води з-під крану різко впала. Що ж робити, якщо власна країна не в змозі забезпечити навіть базовими складовими для знезараження води? Звичайно, шукати підтримки у сусідів. Найближча Угорщина відгукнулась і надала 3 тонни рідкого хлору. Угорську воду з хлором можна пити прямо з крану. На жаль, нашу треба кип'ятити. Угорська сторона, в залежності від тої ситуації, яка складеться в Україні, пообіцяла нам максимально 15 тонн. Сьогодні прийшли перші 3 тонни. І все буде, будемо казати, від того, як буде складатись в Україні з зупинкою заводу, який єдиний був по виробництву хлору. Така допомога від сусідів коштувала близько 6 мільйонів форінтів, а хлор у угорців не імпортний, а свій. Генеральний консул Угорщини в Ужгороді каже, що на прохання про допомогу реагують спокійно, і закарпатці завжди можуть розраховувати на неї при потребі. На мою думку, Україна недостатньо уваги приділяє проблемам Закарпаття. Це ми вже бачили і на зразку, і з недостачею вакцини, розвитком інфраструктури, ремонту доріг та інших питань. І мені здається, що це абсолютно природно, що сусідня держава одразу надає допомогу, як тільки надходить таке прохання. І тому угорський уряд завжди готовий допомогти Закарпаттю. Хлор хлором, а про багатомільйонні борги перед обленерго від закарпатських водоканалів точно ніхто не подбає. Тому в разі поновлення роботи «Дніпроазоту» він просто може відмовитись від нового контракту. Це цілком може стати другим ударом для області. Якщо завод буде придирливо і сказати «дайте нам податкову заборгованість, довідку», тоді ми вам будемо постачати хлор. Це для нас може бути, ще кажу, одним ударом у другу сторону. Загалом Угорщина готова поставити 15 тонн хлору, якого вистачить для безперебійної роботи 18 підприємств водоканалу Закарпаття протягом півтора місяця. Перерозподіл буде проводити Ужгородський міський водоканал. Тому найближчим часом покращену, а головне придатну для використання воду отримають саме мешканці обласного центру.